Акції «Чистий берег» і «Чистий ліс» – одні з основних у роботі по добропорядкуванню території і наведенню порядку на землі. Ініціаторами і координаторами їх виступили Білоруське товариство паляўнічых і риболовів, обласний комітет природних ресурсів і ахови навакольного асяроддзя, члени громадських організацій, волонтери. Та прикладу, у вересні минулого года сапраўдны екологічний десант працював на ускрайку обласного центру за будівничим ринком у живописному лясному масиві. Активний уділ у акції прийняли школьники і студенти. Одним з місцем добропорядкування був і городський сад. Тут прибирали листя і висаджували дерева – ліпи, кльони і дуби. Усього нових дерев у обласному центрі було висаджено звиш 1000, боль за 8 тисяч кустов, каля дорог 1000 кветок. Садили дерева і у лясних пасівах. Одним з значних досягнень по наведенню порядку на землі і добропорядкування території за минулий год екологи лічать рекультивацію некількох міні-полігонів, які літерально забруджували сільськогосподарчі землі і містилися непосередньо для населених пунктів. Мы находимся на бывшем мини-полигоне, который был рекультивирован в прошлом году. Кроме него было еще 2 мини-полигона рекультивировано. Ну, скажем, если этот полигон пока остался в земзапасе, то 2 мини-полигона, которые были еще рекультивированы в Брестском районе, они бы отданы под лес. Навести порядок на землі там, де живеш, працюєш і відпочиваєш. Супрацовники городської районної інспекції природних ресурсів і ахови навкольного асяроддзя у осінські дні були частими гостями на дачних участках. Звернули супрацовники інспекції увагу дачникам і на необхідність боротьби з інвазійними видами рослин, які ростуть вокруг дачі і навіть на некоторих участках. Це сумник канадський, який необхідно знищати. Месячник, скорее всего, будет начинаться или с конца марта, или в начале апреля. Ну, а как обычно, это будет проходить в течение месяца данная работа. Ну, кроме того, инспекция постоянно выезжает, контролирует территории, смотрит, если где-то несанкционированные свалки образуются, даются предписания ЖКХ, лесхозам, дорожным организациям по приведению территории в надлежащее состояние. Юрий Печур, Олександр Сівіцький, телерадіокомпанія «Брест».